Привітати енергетиків зі святом День енергетика 23 грудня приїхали почесні гості. Спочатку депутатка Верховної Ради від нашого округу Ольга Василевська-Смаглюк. Про Атомремонтсервіс начувано дуже багато. Ви єдине підприємство, яке займається ремонтом атомних електростанцій, наших найцінніших стратегічних об'єктів. Тому ваша робота дуже цінна, особливо в тих умовах, в яких ми зараз всі перебуваємо. Не буду довго говорити, знаю, наскільки багато ви вкладаєте в ту роботу, яку робите. Для більшості з вас енергетик, атомник – це справа вашого життя. І дуже добре, коли у людини є справа всього життя. І престижність цієї професії, я впевнена, після перемоги буде тільки рости. Буде розвиватися і професія, і галузь. Ми зрозуміли, наскільки важливо для нас наші атомні електростанції, наша безпека, ядерна безпека. Тому з всією повагою до вас, з професійним вашим святом і з найкращими побажаннями. Дякую. Міський голова доповнив привітання депутатки Верховної Ради. Зазвичай 22 грудня – це для нас таке на рівні національного свята міста. Місто енергетиків, День енергетика завжди святкує. З діючими, не діючими блоками АРС, зв'язок з енергетикою, яка генерує електроенергію. Але 24 лютого змінило все. Сьогодні у нас немає концертної програми, навіть ялинки на центральній площі ми не встановлювали. Ну, таке рішення все-таки. Немає цієї емоції, і ти не можеш себе перебороти. Бо в країні війна, бо на фронті наші хлопці і ваші хлопці. І все дуже непросто. Але в цей період мені здається, що все наше українське суспільство зрозуміло, що таке енергетика. Ну, принаймні, трошки більше, ніж це було раніше. Коли ти просто приходиш, вмикаєш світло, ну, все одно є. Що там? Який зв'язок між генерацією, транспортуванням, розподілом? А сьогодні кожен задумується, де взяти той кіловат, як він до мене доходить, як взагалі енергетики в цей період справляються зі своєю задачею, своєю роботою, як можна відновлювати під обстрілами, під прильотами енергосистему країни і давати людям хоч трошки комфорту. Так, ми сперечаємось, сусіда світиться, в мене не світиться, це все нормально, це людські відносини. Все переживемо. Дедалі більше люди розуміють, чому так відбувається. І дивно було на початку того, як це все починалось, слухати від людей. Ну, ми розуміємо, коли ні в кого немає. Ну, от коли в нього є, в мене немає, це ж неприємно. Але тепер ми бачимо, що маємо бути згуртованими, бо все тільки починається. Бо буде важко і далі. І вам буде важко далі. І те, що відбулося на Запорізькій станції, ну такого світ ще не бачив. Військового захоплення атомних станцій світ не бачив. Що з цим робити далі – велике питання. Яка безпекова доктрина атомної енергетики в світі далі? От як захистити від таких суб'єктів, навіть не знаю, як їх назвати в цьому випадку, ми очікуємо, що найближчим часом Запорізька стане зоною демілітаризованою. Хоча б демілітаризованою, безпечною зоною, навіть без повернення генерації в енергосистему України. Перший етап, хоча б цей треба досягти. А далі витиснемо, повернемо, все буде наше. Все наше буде наше. 100%. По-іншому не може бути. Славутичу пощастило бути містом енергетиків. Це справді так, і ми це відчули в березні, коли був блекаут в Славутищі на тиждень. От ми пережили блекаут, ми вже знаємо, що з ним робити. Так, тоді була трошки інша емоція. Ми знали, що буде літо, що треба дочекатись його. Сьогодні ми йдемо в зиму, і це трошки важче. Але те, що зробили в березні наші енергетики, коли не було доступу до запчастин, коли не було доступу ні до чого, тільки до свого гаража був доступ, де можна було поритись, щось знайти і запустити. Коли встав наш генератор, який відкачував на очисних спорудах
все, що треба відкачати, і ми боялися, що ні данчичам буде не дуже приємно, бо вже накопичувалося. Прийшли хлопці з Арсу, сказали, почекайте, і генератор запрацював. Ще раз акцентував, без інтернет-магазинів, доступу до запчастин, головою. Атомна енергетика, я кулуарно завжди кажу, це каста. Це справді окремий напрямок, дуже відповідальний і дуже серйозний. Сьогодні на плечах атомної енергетики тримається вся енергетика України. І слава Богу, що вистачає здорового глузду не мати ціллю атомні електростанції під час обстрілу. Сподіваюся, що воно так і залишиться, бо це буде катастрофа для всього світу. Хочу подякувати вам за те, що ви віддані професії, за те, що ви віддані цій країні і за ваш героїзм. Це справді героїзм. Нам так здається, що ми робимо щось звичайне. Бо в країні війна, ми маємо працювати. Але якщо це переоцінити з зовнішнього погляду, ви всі герої. Вся енергетика сьогодні в країні – це герої. Є ЗСУ, передова, фронт, і є фронт енергетичний. І тут такі самі хлопці і дівчата, які дають можливість нам виживати фактично. Звичайно, побажання тільки одне. Ключове, найголовніше, перед новорічні свята, перед Різдвом, на Новий рік. Ми навіть його приховувати не будемо. Як звикли по традиції зазвичай загадувати. Бажання і нікому не казати. Ми всім кажемо, перемоги ми хочемо, перемоги і миру. Це єдине, чого бажає сьогодні вся Україна, без винятку. Вам, звичайно, здоров'я, перемоги, миру на всі. Низько вклоняюсь вам і дуже дякую за те, що ми маємо в славутичій Україні енергію. Дякую. Дякую. А потім святкова грамота від Верховної Ради працівникам АРСУ. Але спочатку грамота колективу. За багаторічну зразкову працю в сфері енергетики, патріотизм, відданість справі життя в умовах повномасштабної війни та неоціненний внесок у героїчний спротив української нації. Це вам як керівнику. Голова також отримав грамоту від депутатки Верховної Ради. Юрій Крилович, насправді Славутич – це місто героїв, місто енергетики, місто української інтелігенції. Тут живе цвіт нашої нації, люди, які працюють своїм розумом, своїми руками. Вам, як очільнику міста, за те, що втримали Славутич, за те, що зберегли місто, за те, що не було тут руйнувань. Да, були втрати, на жаль. Але ви зробили все в тих умовах, які у вас тоді були, для того, щоб Славутич не пав, не втратив обличчя. І це вам від мене з любовою і повагою. А потім вручив почесні грамоти від міста Славутича. Директор АРСА подякував почесним гостям. У нас був непростий рік. Ми його відпрацювали дуже-дуже добре. Тому, скажімо так, підтвердження – це ці дорогі гості, які до нас завітали. Це ви не уявляєте, які емоції нас переповняють, в мене вчасність. Такого ще у нас не було, щоб
Це от вперше таке вітання, таке, воно десь, що там пішло не за планом, але взагалі ми розуміємо, чому це відбувається, тому що в країні війна. Незважаючи на війну, колектив працює дуже злагоджено, дуже добре, дуже витримано, тому ці нагороди, які вони отримують сьогодні, це заслужені нагороди, вони заробили чесною працю, я вам відверто кажучи. Я дуже кожному з них вдячний, за кожного із них я буду боротися до останнього. Дякую. Слава Україні! Героям слава! І слава воїнам світу!